разом із Фронтерою відкриваємо нові світи. І сьогодні пропоную розучити усім разом чудернацький танець риби. Для цього нам необхідно гарненько розім'ятися і потанцювати усіма частинами нашого тіла. І почнемо ми з голови. Отож, голова у нас танцює по колу тричі в одну сторону і тричі в зворотню. Повторюємо за мною. Один, два, три. І в зворотню сторону. Один, два, три. Молодці! А далі танцюють наші плечі. Вони танцюють до сонечка і до землі. До сонечка і до землі. І так 10 разочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці! А далі наші ручки перетворюються в хвильки. І вони починають м'яко розгойдуватись зі сторони в сторону. І це ми теж повторюємо 10 разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це ми з вами пливли, наче рибки. А тепер танцюють наші ніжки. Ми уявляємо, що під нами океан, і ми хочемо гарненько порозбризкувати водичку навколо себе. І робимо це приблизно ось так. І раз, і два. І раз, і два. А тепер йдемо по колу. І раз, і два. І раз, і два. І раз, і два. І раз, і два. Молодці! Ми розігріли абсолютно все тіло, і тепер ми готові танцювати найкумедніший рибний танець у світі. Для того, щоб затанцювати наш прекрасний танець, потрібно спочатку вивчити слова. Вони будуть такі. Лі, булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі, рака-така. Повторюємо ще раз. Лі, булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі, рака-така. А тепер додаємо рухи. Отож, перший рух йде на звук лі. Ми ніби занурюємося під воду. Ручки наші йдуть зверху вниз, а ніжки присідають. І з'єднуємо це зі звуком. Лі. Повторюємо ще раз. Лі. Молодці. Наступним рухом у нас буде, ми зробили лі, лишились внизу. Далі наші ручки стають як плавнички рибки. І ми хочемо випливти на поверхню. І ми робимо булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі. Молодці, повторюємо ще раз. Лі. Булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі. А після цього у нас ідуть слова рака-така, і ми робимо рух, ніби ми розбризкуємо водичку. Рака-така. При цьому маємо зробити поворот в якусь одну зі сторін, адже весь станок ми будемо з вами танцювати по колу. Отож, давайте спробуємо. Лі. Булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі, рака-така. І ми повернулися. Тепер ми йдемо цим таночком далі по колу. Лі, булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі, рака-така. І тепер повернулися спинкою і продовжуємо далі. Лі, булі-булі-булі-булі, булі-булі-булі-булі, рака-така.
І ось ми майже повернулися на свою найпершу позицію. І робимо ще раз. Лі, булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі, ракатака. Які ми круті рибки, правда ж? А зараз давайте спробуємо затанцювати танець від початку до кінця. Починаємо ми дуже повільно і до кінця пришвидшуємось. Отож, розпочинаємо. Лі, булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі, ракатака. Лі, булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі, ракатака. Лі, булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі, ракатака. Лі, булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі, ракатака. Клас! Круті рибки! Пам'ятайте, що танцювати можуть навіть риби. А ти можеш танцювати дуже-дуже-дуже класно. Спробуй, тобі обов'язково сподобається. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.